У Парижі відкрили притулок для золотих рибок. Сюди закликають приносити водних улюбленців, які господарі вже хочуть позбутися, адже зазвичай такі рибки просто опиняються в каналізації. Ну а тут на них чекає приємна старість у 100-літровому акваріумі з усіма вигодами. За останній рік волонтери таким чином врятували понад 600 різновидів риб, які потрапили до міської каналізації. Золота рибка в маленькій чаші, як їх зазвичай тримають удома, живе не більш ніж 2 роки. Натомість у великому акваріумі може дожити до 20. Я дуже нервувала, їдучи сюди, щоб віддати свою рибку. Мені було надто боляче з нею прощатися. Та коли я побачила, які тут умови, усі сумніви зникли. Тепер я знаю, що тут їй буде дуже добре.